П'ятниця, 26 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічек. Вітаю. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Новина, яка буквально приголомшила. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали у Дніпрі. Кайданки одягли на 18-річного юнака, який раніше жодного разу не потрапляв у поле зору правоохоронців. А за словами знайомих та сусідів, був порядним і навіть зразковим хлопцем. Чим займався, які мотиви злочину йому приписують у мережі, чому ніхто зі знайомих категорично не вірить у його причетність до вбивства та яка остання інформація, відома слідству. Наш кореспондент Марко Ручка зараз на місці гучного затримання і вже готовий розповісти усі подробиці. Марко. Катю, вітаю. Вже другу добу поспіль українці обговорюють резонансні події у Дніпрі, затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Власне, зараз ми знаходимося у спальному районі Дніпра. Тут вчора і відбулось гучне затримання 18-річного хлопця. За даними МВС, у Львові він щонайменше місяць готувався до злочину. Там, за словами правоохоронців, винаймав 3 квартири, щоб заплутати сліди. В поліції переконують, мають достатньо доказів, що саме цей парубок влучно у скроню застрелив Ірину Фаріон. Просто біля під'їзду її будинку. Власне, доказову базу та мотив обіцяють оприлюднити найближчим часом, а поки цього не сталося, знайомі та сусіди затриманого буквально шоковані новиною. Практично всі, кого нам вдалося зустріти, категорично не вірять, що саме цей 18-річний юнак здатен на такий зухвалий та холоднокровний злочин. Кажуть, він спортсмен-футболіст, студент-першокурсник журфаку, спорядної родини і навіть вчився керувати дронами, щоб піти у ЗСУ. Не було жодних конфліктів з ним. Він був капітаном команди, завжди був лідером. Ніколи не було такого, щоб він був агресивним або що. А от за інформацією журналістів із телебачення Торонто, яким вдалося ідентифікувати акаунт хлопця в Телеграмі, він був підписаний на чисельні ультраправі пабліки, зокрема й російські, де залишав антисемітські та расистські коментарі. А ще згадував російську неонацистську організацію, яка цього тижня начебто взяла на себе відповідальність за вбивство Фаріон і навіть оприлюднила шокуюче відео нападу. Наразі цю інформацію, яку поширюють ЗМІ, перевіряють правоохоронці. В те, що хлопець міг належати до такого руху, заперечує його батько, який зараз служить на передовій. Журналістам Радіо Свобода він дав коментар, де сказав, що про затримання дізнався від дружини. Батько запевняє, жодних мотивів для вбивства Фаріон у сина не було. Я лично знаю цю сім'ю 11 років. Я особисто знаю цю родину 11 років. Вони з моїм сином в одній команді грали в футбол. Там батько, на якого треба рівнятися, і мама така ж. Він вступив, навчається на журналіста. Дуже хороший хлопчина. Я не вірю, що це він зробив. Він не міг цього взагалі зробити. Ні, я не вірю. В МВС припускають, що хлопець міг бути лише виконавцем, утім, хто був замовником, поки невідомо, так само остаточно і незрозуміло, чи є в цій трагічній історії російський слід. Тим часом колишній працівник СБУ у коментарі львівському телеканалу також заявив, що скептично ставиться до цієї версії. Як на мене, ну взагалі нелогічно, нераціонально. Причому тут расизм, причому тут white power, чому це з російських пабліків воно зайшло, яке відношення воно має до України. Тобто, як на мене, багато чого незрозумілого. Я дуже покладаю великі сподівання на ту експертизу, яку повинні провести в Нацполіції. Цей хлопчина, який в цьому кумедному капелюсі в окулярах, він, як на мене, міг просто відволікати увагу. Катю, і от вже в ці хвилини зараз в столиці має розпочатись прес-конференція Міністерства внутрішніх справ, де мають розкрити більше деталей щодо цієї резонансної справи. Ми стежимо за новинами і більше розкажемо вже протягом наступних випусків. Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на місці гучного затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон у Дніпрі. Окупанти увесь вечір та ранок тероризують Нікопольщину дронами. Камікадзе атакували райцентр, Марганецьку та Червону Григорівську громади. Люди не постраждали, водночас понівечено об'єкт інфраструктури. Також стали відомі наслідки вчорашніх атак на район. Пошкоджені 15 приватних осель, 3 дачні будинки, з десяток господарських споруд та шиномонтаж. Зачепило автівки, лінії електропередач, газогони і сонячні панелі.
Вдарили Іскандером по Донеччині, запустили по Україні 20 шахедів. Вночі ворог масово наатакував дронами камікадзе. Нашим захисникам вдалося збити 20 з них, решта влучили у енергооб'єкти в 2 областях та гуртожиток на Чернігівщині. Поранено 1 людину, були знеструмлення, натомість у загарбників цієї ночі розквітала бавовна. У тимчасово окупованому Криму масштабні прильоти по аеродрому, повідомляють окупаційні ЗМІ. Мовляв, вражено склад боєприпасів та радіолокаційна станція. Поранені 2 солдатів. Гаряче було і на Ростові. Це село прокинулося. Вогонь. Всі дуже перелякалися. Великий був вибух. Пожежні приїхали. Хамві на службі в ЗСУ. Захисники України отримали ще 2 багатоцільових високомобільних позашляховики. Машини возитимуть поранених, доправлятимуть на передову БК і забезпечуватимуть розмінування. Чим хамві відрізняється від звичайних позашляховиків, якою зброєю їх оснастять і хто придбав ці вкрай необхідні машини для нашого війська? У тест-драйві із військовими взяли участь і журналісти 11 каналу. Нас доганяємо трав, який везе 2 величезних джипа, які будуть працювати напередку. Це не «Хаммер», а його потужний брат «Хамві». Дослівно з англійської – високомобільна багатоцільова колісна машина. Цінний вантаж зустрічають військові. Підрозділи поповнять 2 бойові машини. Ми тут можемо, як вже було сказано, поставити крупнокаліберний кулемет. Що радянського зразка, що західного зразка, наприклад, Браунінг. Ми можемо сюди поставити автоматичний гранатомет 40-го калібру. А в цього хамві інше, не менш важливе призначення. Вивозити хлопців для підвозу в БК, води хлопцям на покришку і докладку. Примірно сантиметрів 15 жорстка резина. Навіть якщо пробувається колесом, ти можеш проїхати навіть 20 кілометрів на пустій резині. Машина має набагато ширшу базу, ніж цивільний позашляховик. Відповідно, він може рухатися по одній колії ззаді танків, що дуже важливо при проході через мінні поля. Корпус броньований і потужний двигун посилено турбіною. 6-літровий турбований дизель. Салон просторий, цивільному пасажиру впадає в око зручні крісла із масивним паском безпеки. Ну що, ми в салоні «Хамві», дивіться, крісла в кліонці, машина майже нова, як раніше казали, навіть муха не сідала ще. Військові запрошують на тест-драйв. Рушаємо на полігон із дотриманням правил дорожнього руху. Нормально пре, да? Скільки кілометрів може? 100. Це по асфальту, по ґрунту, по пересеченій місцевості. 70 точно погодило. За бортом плюс 42 багнюку не знайшли. Проте на місцевості із крутими підйомами-спусками «Хамві» дасть фору будь-якому конкуренту. Зупинувати задню передачу під бугом. На платі все їде. Ці 2 «Хамві» у Сполучених Штатах Америки придбала компанія «Інтерпайп» для одного із підрозділів Збройних сил України. Функціональність його перевищує набагато іншу техніку, таку як легкові пікапи, таку як легкоброньовані автомобілі інших марок. Його потужність і вантажопідйомність, швидкість і маневреність дозволяє повноцінно виконувати завдання. «Інтерпайп» нам допомагає з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Від особового складу військової частини, від командира військової частини висловлюємо щирі слова подяки. І я думаю, ми будемо надалі співпрацювати і нищити нашого ворога. Вояки цього підрозділу зустріли повномасштабне вторгнення у Чорнобильській зоні відчуження. За понад 2 роки били російських окупантів у різних областях України. Брали участь в бойових діях в Житомирській, в Київській областях. Після того на Донеччині, поблизу Святогорська та населеного пункту Оскіл. Потім Ізюмський ліс, контрнаступ на Харківщині. Після того Бахмутська оборонна операція, а вже після того контрнаступ на півдні України в Запорізькій області.
До того інтерпайп Віктора Пінчука передав військовим на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках 227 автівок, пікапів, броньованих машин, вантажівок, мікроавтобусів та багі. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Атракціон, що обіцяв адреналін та незабутні враження, став смертельним. Після трагедії у столиці, коли на канатній дорозі через річку обірвався трос та загинув 20-річний хлопець, ми вирішили перевірити аналогічний атракціон у Дніпрі. Чи користується наш тролей популярністю? Головне, чи гарантують власники атракціону безпеку своїм клієнтам? Наша Анастасія Шуляк все з'ясовувала і перевіряла. Подивіться. Політ над річкою закінчився смертельними наслідками. У Києві життя 20-річного юнака обірвалося на середині тролеї. Трос не витримав та впав у воду. Така ж екстремальна розвага є і у Дніпрі. З парку Шевченка і до Монастирського острову тягнеться тролея. 300 гривень і ви з вітерцем зможете перелетіти річку. Та відтепер довіра до атракціону впала. Як бачите, після трагічного випадку у столиці охочих проїхатися дніпровським тролеєм тут немає. Втім, він працює. Які гарантії безпеки надають його власники? У вихідний день на дніпровському атракціоні, який називають зіплайном, катаються близько 200 людей. Спад відвідувачів після трагедії різкий, каже інструкторка, та охоче полоскотати собі нерви все одно є. Десь до 20 людей за день у нас прокатилося. Казали, що ось там в Києві ситуація сталася, ми казали, якщо ви хвилюєтесь, ви можете не їхати, нічого, проїхалися, все нормально. Інструктори без проблем надають документи технічних перевірок обладнання, та відвідувачі запитують про них рідко. Це наші посвідчення про те, що ми не звичайні люди, а проходили навчання і займалися альпінізмом. І маємо право працювати на такій роботі. Це у нас акт технічного огляду атракціону. Перевіряється сам трос, так само системи, посадочні модулі, карабіни. Тролей перевіряють перед початком сезону та по його закінченню. Для перевірки тросів у нас спеціальні вантажі вішаються. Мішки з піском і залізні вантажі. Перевіряють документи, всі системи, які є. На доказ безпечності атракціону самі його випробовують. Хтось для нас проїдеться? Так, можемо. Інструкторки запевняють, за 9 років існування атракціону у Дніпрі жодних неприємностей, а тим більше трагічних ситуацій, не було. Та пояснити причину катастрофи у Києві можуть. Під час встановлення атракціону у Києві перетиснули трос. З часом він же натягується все більше і більше під вагою. І він лопнув. Якби там за цим стежили і доглядали, то можна було б запобігти всьому набагато раніше. Та попри все, впевнені, тепер люди набагато менше довіряють екстремальним атракціонам. Навіть якщо ми будемо усім показувати документи, що були перевірки, то люди все одно будуть боятися. Це внутрішній страх. Дніпряни цю думку підтверджують. Я думав, може, коли спробувати, але тепер, коли побачив, як він порвався, вже не хочу. У міськраді кажуть, цей атракціон у Дніпрі парку не належить. Власники орендують ділянку та надають документацію про проходження перевірок. Цей тролей не є власністю територіальної громади і комунального підприємства «Міська інфраструктура». Підприємці взяли в використання об'єкт благоустрою. Цей тролей надав нам повністю весь пакет документів, яким вважається те, що вони можуть його використовувати. Поціновувачам гострих відчуттів ми підготували декілька порад, на що варто звернути увагу перед тим, як прокататися на тролеї, роз'яснює альпініст з 10-річним стажем. Потрібно дивитись, коли було востаннє пройдено технічне обстеження обладнання, сертифікацію. А дивитися, в якому стані карабіни, шлейки і троси. Якщо бачите, що щось перетерлось, карабін там сточений, то, звісно, я б радив не кататися. Проте, якщо у вас є страх або невпевненість у надійності атракціону, краще не ризикувати, а обрати більш спокійний відпочинок. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Не поступився дорогою і підрізав легковик. Аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Там водій вантажівки врізався у Ауді, постраждав водій іномарки. Його із забоями, саднами та різаними ранами ушпиталили. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!